Сьогодні сталася жахлива трагедія на трасі у Полтавській області. 7 людей загинули, 9 важко поранені внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Дорожньо-транспортна пригода – зіткнення вантажного автомобіля з пасажирським автобусом. І вантажний автомобіль, і пасажирський автобус не мали відповідної технічної документації і були переобладнані без відповідних дозвільних документів. Я подивився загальну статистику. Значить, на 22% зросла смертність на дорогах у 2014 році. Це неприпустимо, і сьогоднішнє наше засідання має на меті прийняття декількох рішень. Чи це те, що стосується безпеки на дорогах? Безпека життя громадян, яких перевозять в відповідних мікроавтобусах. Вони повинні відповідати європейським стандартам. І відповідне переобладнання таких автобусів можливо тільки в тому випадку, якщо воно відповідає стандартам безпеки людини –